Не економте, беріть оцю холодну суміш і максимально використовуйте цей час для того, щоб ліквідувати ямковість. І з весни тільки погода дозволить, запускаємо асфальтобетонний завод, починаємо працювати. Тому що після таких погодних умов, сьогодні мінус на плюс, те, що ви говорите, кілька разів, там вчора ввечері замерзло, зараз розтане знову. Тиждень-два ще, і у нас фактично не залишиться доріг в нормальному стані. Те, що можна ямковість, підсипайте з пилом. Нехай там навіть критика лунає в засобах масової інформації, чи хтось там знімає на відео, що кидають в ями асфальт і таке інше. Потім пояснимо, що це. Головне, щоб були нормальні дороги, щоб по ним можна було рухатися громадському транспорту, приватному транспорту, транзитному, в тому числі транспорту, який є.